У масках і рукавичках оператори та кореспонденти телеканалів «Сігма» і «Донбас» на зйомках захищені. Валерія Самічихіна щодня працює поза офісом. Спілкується з чиновниками, медиками та правоохоронцями. Оперативно виїжджає на місце подій. Так, ми вже працюємо більше тижня. З нами постійно маски, рукавички, антисептики, бо ми тримаємось за мікрофон, відкриваємо двері, записуємо людей теж, ну, намагаємося це робити на відстані. Більшість з них теж у масках. Після вулиці обов'язково миємо руки з милом не менше 20 секунд. Перша дізнається інформацію від журналістів, як триває карантин, скільки хворих і як лікуються. Алла – літературна редакторка, весь день працює в офісі. У нас є ось такі санітайзери, ми обробляємо дуже часто руки ними. Ми намагаємося не панікувати, не хвилюватися і головне – дотримуємося дуже простих правил. А ось журналісти сайту працюють дистанційно, публікують матеріали вдома. Тому робочий день інколи триває довше. Стараємося максимально оперативно видавати цю інформацію на нашому сайті, в наших соціальних сітях. І вплоть до того, що статистика МОЗ, вона з'являється, буває і в 10, і в 11 часов вечора. Та не усі можуть працювати віддалено. Медики, правоохоронці, рятувальники, комунальники та журналісти. Під час карантину працюємо в посиленому режимі. Дуже багато фейків насправді останнім часом почало з'являтися. І наше завдання – показувати і розказувати, що відбувається оперативно та правдиво. Ми працюємо для вас. Залишайтесь вдома заради нас. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко і уся команда телеканалів «Сігма» і «Донбас».